Ніякого перемир'я нема. Нема тут яке перемир'я, як вони бомблять. На протязі цього року дуже велике загострення. Знову перехід міни. Це жахливо. Я б сказав, що війна – це асоціація з смертю. Війна. Одним словом, війна. А яке тут життя? Ну, воєнне життя. Війна. Одним словом, війна. Киляка, кров, болото. Господні ночі. Нема, от примерно, от зараз. Нема, от недавно наших трьох поранили. Це для мене було найважче, коли Володю. Коли той снайпер застрелив, тоді важко було. Це найважче почуття, коли товариш нема. Його застрелили на моїй землі. Чого він має помирати? Він не має помирати. Люди гинуть. Війна є війна. Поки тихо, спокійно, але тиша напрягає дуже сильно. Поки тут не побуваєш, не зрозумієш, дуже важко. Психічно важко, морально. Напрягає сильно дуже. Тиша, іноді навіть руки трясуться в ночах. Нормально, в принципі. Можна воювати, якщо це так можна сказати. Ну, бувають ГП, прилітають воги. Страшно, коли воно бахкає над головою. Ні разу не пожалів, що пішов в армію. Що ти, Ярик, як тебе справи? Хавку би получше. Да, макарони з туштуком, дуже вкусно. Пам'ятаю, коли почалася війна, я сидів в школі, власне, у мене був урок української мови. До нас зайшла вчителька з української мови, сказала: хлопці, російські війська зайшли вже в Донецьку та Луганську область, почали захвачувати наші території. Так, жили раніше, коли був СССР, такого розуму не було, що може бути війна з Україною, з Росією. Ще пам'ятаю з дитинства в школі, я саме більше боявся війни і думав, що ніколи нас це не застане. Дальності до ворога варуються від 50 до 150 метрів. Ну, неможливо спокійно вийти, з усіх сторін ворог тебе бачить. Як він нас контролює, так і ми його можемо контролювати. Противник постійно лише старається провести провокуючий обстріл. Розсуваність досить понівечна, так як ведуться постійні мінометні обстріли. І, зараз Зеленка, коли спала, ускладнилось пересування на позиції. Небезпека являє собою ведення стрільби снайперами. Enemy 100 метрів. Let's go! Це була міна, так. Вибух міни тільки що був. Це ближче. Що? Тварини відчувають, коли такі. Знову перехід міни. Міна. Чули? 3 місяці тому у мене народився син, я їздив додому на 5 днів. Більше після того я не бачив, досить тяжко переношу це, але дуже чекаю повернення додому та побачити свою сім'ю, свого сина. Вони мене також чекають вдома. Це для мене є як підтримка, так і мотивація. Ну, кожна людина привикла жити в нормальних условиях. Тут нормальні умови так не можна створити, але принаймні, щоб було уютно, чисто і тепло. Оте ми сьогодні робимо. Головне тепло, зима настає.
необхідне є. Умови хороші. Світло є. У 15-му такого не було. Ні, ну тяжко, ну в таких условиях, ну і сирості, холодно, і... Ну це ж не дома просто, що, розумієш, що це... Це ж польові умови, вважай. Людина привикає. Так, да, звісно, привикає людина. До цього вона приспособитись. Так. Це може 57-му, що може бути. Ну я планую відпустку, так десь може на свята, отак якісь відпустки буду. На Новий рік хотілося б. Ну, скучаєш, звісно, за домом. За внучку, за дітьми. Ну, коли у нас є вільний час, кожен займається своїми справами. Можуть на футбол поїхати, можна додому подзвонити, фільм подивитися. Ти якось поринаєшся в інший світ, починаєш займатися, ну, починаєш бігати, веселитися, ті. Перестаєш думати, що йде війна і що тобі знову треба вертатися в ці окопи. Ну, найперше, коли приходиш тут, починаєш більше цінувати життя, навіть не своє, як іншого побратима свого. Ну, є плани там відкрити, ну, після війни відкрити якийсь свій бізнес і лежить душа на даний момент до равликової ферми. Але я би сказав, що бойовий дух все з роком та з роком все зменшується і зменшується. Через те, що немає результату і нечіткі цілі. Чи все-таки ми будемо йти забирати території, чи вже зроблять тут лінію розмежування, кордон і все останеться так, як зараз є на даний момент. Кожен день майже йдуть прострілки, кожен день працює їхня артилерія майже. Наша країна воює, а деякі населення, які до цієї війни нічого не має, забувають про це. Be careful. Вони стали більш нейтрально ставитися до цієї війни на Донбасі. На те, що, наприклад, в Луганську чи в Донецьку загинув наш військовослужбовець, або там почалися обстріли, коли йдеш спати. Я би сказав, приходить багато дурного в голову. Починаєш в один момент якось можеш жаліти, що не сталося так, інакше. Основна задача, то, що ми робимо, це працювати непосередньо на лінії. Люди виходять тільки там по якійсь крайній надобності. Ні к чому не привикаю, теж страшно, де-то слышиш ці звуки, ну, а як можна привикнути? Ми можемо виїхати, непосередньо попасть на місце, де там або обстріл произошел, або пострадали люди. Всі розбіжалися. Це ми, старики, діватися нікуди. Хто знав, що буде війна? Правителі наші виноваті. А що ми? Ми пешки. Ну, что рассказать за войну? Война как война. Это очень страшно. Страшно было в подвале сидеть, прятались. Наша улица вся разбита. Да и нашему дому попало. И я желаю, чтобы когда-то это все кончилось. Хочется увидеть мирного неба. Не хочется слышать этих разрывов. Хочется спокойно спать. Ну вот отсюда взрывная волна ударила по дому. Постреливают, особенно в ночное время. Ну, бывает вечером, с утра. Жена, допустим, моя, я зацепил, чем-то ударил, а она вся начинает дрожать и показала, что это выстрел. В нашем доме 16 квартир, но остались жить только мы здесь, с женой. Больше никого нет. После 8 лет войны мы думаем так. Лучше плохой мир, чем хорошая война. Я вообще, блин, завтра дембель вообще-то, а? Завтра дембель. Завтра еду додому. Ну как відчуваюся? Іноді тоскливо, потому що оставляю пацанов, ну і не тоскливо, потому що за сім'єю теж соскучився. А що раз будеш там спрашивати тебе, як було на війні? Що їм скажеш? Я на такі питання ніколи не відповідаю і, ну, просто тот человек, который воевал, он никогда не будет говорить то, что он действительно там воевал и действительно что-то там, допустим, убивал. Я, допустим, ухожу с армии, потому что, ну, у меня есть девушка, мы хотим сыграть свадьбу, но на это все нужны деньги, и в армии денег ты не заработаешь просто. Ці Росії знову нарощує свої сили з нашим кордоном недалеко. Я би хотів сказати НАТО і Європі, перш за все, якщо
Ви нам хочете протягнути цю руку? Все ж таки потрібно наважитись на це і зробити якісь певні рішучі кроки. Думаю, що війська будуть збирати, я не знаю, навряд чи. А може і будуть, якщо буде, думаю, нормальний відсіч. Все буде добре. Ну, якщо щось серйозне, то я знаю, то, що я вернусь, там, парні вернуться. Там, ну. А Росія хотів би, кажу, ще раз задати таке питання, навіщо вам це? Навіщо вам знову ці тисячі смертей?